клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Коли сказали, якщо 21 березня роги у місяці яскраві, морози дадуть про себе знати. Якою ж буде погода цього дня, дізнаємося за мить. Погода на 21 березня. По області мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер 9-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 3 морозу до 2 градусів тепла. Вдень 8-13 тепла. По місту. Мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі та вранці невеликий туман. Вітер 9-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 1 градусу морозу до 1 градуса тепла. Вдень 9-11 тепла. Першого березня 1999 року встановлено святкувати Всесвітній день поезії. У цей день слід віддати належну роль, яку вона відіграє у діалозі між різними культурами та державами. А я бажаю вам хорошого настрою за будь-якої погоди. З вами була Марія Весоловська. До зустрічі на ТВ4. Клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Миколинецька, 31. Телефон 23 64 11.